Це що за банан такий? З велика на банан. Хто це? Слухай, нормальний в тебе транспорт? Ти пересідаєш, як має бути. Це будемо за катером тягати, поняв? Як Крим звільним, будемо кататися. А, це в Криму будемо кататись на банані. Це банан, щоб в Криму кататись, йопта. Вітиня поля, ахуєнно.